вітаю на першому Подільському. Маю 5 хвилин, аби розповісти вам про головні події. Зокрема, Український інститут національної пам'яті сприятиме пошукам жертв Волинської трагедії. Фіктивна інвалідність за 500 000 гривень. На Хмельниччині затримали хабарницю. 6 років за ґратами проведе торговець наркотиками із Шепетівщини. Далі про це та інше. Детальніше. Український інститут національної пам'яті планує у 2025 році провести пошукові роботи жертв Волинської трагедії на Рівненщині. В інституті повідомили, що цього року почали отримувати звернення від громадян Польщі про можливість пошуку та ексгумації останків членів їхніх родин на Волині. Інститут пояснив, що офіційні механізми із польською стороною вже тривалий час не діють, тож, власне, він піде на зустріч польським громадянам і проведе пошукові роботи на їхній запит, запросивши польську сторону у ролі спостерігача. У МЗС Польщі привітали наміри Українського інституту національної пам'яті провести пошуки жертв Волинської трагедії, але наголосили, що очікують не планів, а рішень. Також пояснили, що розглядають це питання не як політичну суперечку, а як заклик до української сторони зробити цивілізований і християнський жест пам'яті. США передали Україні понад 3 мільйони підручників для учнів перших, других класів. Частину підручників надрукували напередодні саме заходу за участі Саманти Павер, адміністраторки агентства США із міжнародного розвитку, Бріджит Брінк, посолки США в Україні, та Оксана Лісового, міністра освіти і науки України. А згодом додрукують і решту. Це більше 3 мільйонів 200 тисяч примірників загальною вартістю на 8 мільйонів 300 тисяч доларів. Це англійські, німецька та французька мова, зокрема, підручники з таких дисциплін, а також «Я досліджую світ мистецтва», зазначили у Міносвіті. У відомстві додали, що цьогоріч із держбюджету виділено приблизно 1 мільярд гривень на друк книжок для 7 класу. Понад 500 тисяч гривень – хабаря за оформлення другої групи інвалідності. На Хмельниччині поліція оголосила підозру підприємиці зі Славути. 53-річна жінка працювала у сфері обігу лікарських засобів. Маючи вплив на посадових осіб міської лікарні та обласного центру МСЕК, зловмисниця вимагала з особи призовного віку гроші за допомогу у вирішенні питання непридатності до мобілізації. Хабарниця отримала першим траншем 35 тисяч гривень. Під час передачі другого у 12 тисяч доларів її затримали правоохоронці. Наразі тривають заходи із метою встановлення всіх осіб, що причетні до злочинної схеми, та притягнення їх до відповідальності, а підприємливій хабарниці загрожує до 9 років за ґратами. 6 років за ґратами проведе торговець наркотиками із Шепетівщини. Полонський районний суд визнав винним 38-річного чоловіка, який продавав канабіс наркозалежним на території Полонської та Понінківської громад. Упродовж травня та серпня оперативники відділу кримінальної поліції спільно із слідчими встановили декілька фактів збуту наркотиків фігурантам справи, а докази, вилучені під час обшуку, довели причетність до протиправної злочинної діяльності. У Кам'янці-Подільському рятувальники допомогли відкрити двері квартири, де перебував чоловік 1953 року народження, який впав і не міг самостійно піднятися, щоб впустити родичів до помешкання. Інцидент стався 2 жовтня на вулиці Годованця. За допомогою спецінструменту рятувальники відчинили двері. Медична допомога чоловікові не знадобилася. Жовтневі заходи у спортивно-культурному центрі «Плоскирів». Усіх бажаючих запрошують відвідати. Турнір «Плоскирва із шахів», який відбудеться 11, 12 та 13 жовтня, провести екскурсійний день у Криївці «Стінка» 19 жовтня. 26 числа відбудеться майстер-клас із гончарства, а 27-го – змагання із спортивно-бальних танців «Плоскирів Денс». 31-го на вас чекає гарбузова вечірка, тож стежте за додатковими оголошеннями у соціальних мережах спортивного клубу. І найближчим часом, а саме 7 жовтня о 18 годині, спортивно-культурний центр «Плоскирів» спільно із Хмельницьким обласним літературним музеєм запрошує всіх на благодійний кінопоказ «Криївці стінка» кінострічки «Провідник Волох». Кінострічка розповідає три історії боротьби ОУН-УПА на Поділлі.
Цим анонсом завершую випуск. Закликаю долучатися до соціальних мереж Першого Подільського, аби бути в курсі основних подій. Дякуємо вам за довіру. Збройним силам України за захист та можливість працювати для вас. Бережіть себе. До зустрічі в етері.